якщо порівняти, наскільки співвідносяться ті доходи, які запланував уряд на наступний рік, з тими доходами, які заплановані на цей рік, то ми бачимо зростання. На цей рік це було 33% валового внутрішнього продукту, зараз за розрахунками Міністерства фінансів це буде приблизно 34%. І я розумію, що цей документ відправляється до Верховної Ради, де, очевидно, буде бажання ще більше збільшити витрати і, відповідно, можливість забезпечити покриття цих витрат є досить низькою. Тому я розділяю ці побоювання, це раз. Друге, ті позитивні речі, ну, тобто приємні речі, які заклав уряд до цього проекту, я з ними скоріше готовий погодитися. Тобто це насамперед стосується підвищення зарплат вчителям, це стосується медикам на 10%. Це стосується збільшення, там фактично виходить на 30%. На 30%. Це збільшення витрат на закупівлю медикаментів. Тобто те, що стосується пріоритетів, це збільшення на 50% зарплат державним службовцям. Тому що зараз цей самообман, що ми можемо мати чесних і якісних державних службовців за мізерні зарплати, це є популізм. І єдине, в чому є проблема, це те, що, як мені здається, все ж таки серйозні реформи в освіті, частково в охороні здоров'я, в, наприклад, фінансуванні вугільної промисловості, де знов закладено мільярд гривень на фінансування операційної діяльності шахт, серйозні реформи відкладаються все ж таки на 18-19 роки. А чи відбудеться це в ці роки, важко сказати.